Одного ранку один з підрозділів БПЛА готував випуск своїх курсантів. В нас вже практично все готово, можемо почати. Ансамбль, дівчата, швидше, швидше! Тамарочка, після випуску я запрошую вас у кафе. Кафе. Тамарочка, я запрошую вас до ресторану. Хлопці, я навіть не знаю, що з вами робити. Загін, шикуйсь! Рівняйсь. Струнко! Бісі, з давніх часів відомо, що немає сенсу домовлятися з терористами. Бо терористи розуміють тільки мову сили. А ще вони розуміють наху. А що таке наху? Гітлер шов до нас з війною, не дійшов та пішов наху. Бомбою Хусейн кидався, не докинув, пішов наху. І Бен Ладен свого часу теж квиток отримав наху. Так і Путін цього разу відповзе і піде наху. Наху, наху, слід за кораблем російським піде наху. Наху, наху, друга армія додому їде наху. Стійте, зупиніться, неможливо одночасно танцювати і керувати дрон. Чому б ні? Можна робити що завгодно і як завгодно. Головне – виконати завдання. Вперед! Жаліються знову орки, що вони воюють з НАТО, але це тупі відмовки, українці шлють їх нахуй. Свою землю захищають файні хлопці та дівчата. Підійму я пташку в небо та знайду координати. І летить на танк граната, в шоці всі свино-собаки. Підкоригую, підкоригую і відпрацюю. Наху, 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 піде наху. Наху, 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 буде наху. Наху, наху, руський баня, що з обличчям, це на наху. А хто сказав, що дівчата не можуть керувати дроном? Гнали ворога з Херсону аж до самого кордону. Їм підготував залужний подаруночок потужний. Наху, наху, наху. Швидко я навчусь літати із небес палити вату. Наближаю перемогу. Чуєш, Кремль, гоу-гоу. Наху, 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 наху.